Пригадуєте ті часи, коли продукція MSI асоціювалася в першу чергу з материнськими платами та відеокартами? Схоже, вони залишилися позаду. Тепер компанія MicroStar International здатна запропонувати цілий ряд комплектуючих для ПК, що дозволить виконати збірку в одному цілісному стилі. Так, у асортименті виробника є корпуси, блоки живлення, SSD та рідинні системи охолодження. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Так от сьогодні ми розповімо вам про яскраву представницю з останніх – MSI Mac Core Liquid E240. Від старіших моделей новинка відрізняється підтримкою найактуальніших на даний момент процесорних платформ AMD Socket AM5 та Intel LGA1700, а також все ще популярних Socket AM4 та LGA1200, і навіть 1150. Про інші ж особливості та можливості пристрою розповімо далі. А поки що пропонуємо розглянути специфікацію цього кулера. Темне оформлення коробки гармонійно поєднується з яскравим зображенням водянки. Тут згадані основні її переваги – повне покриття процесора, поворотна кришка водоблока та інтеграція в системне середовище завдяки утиліті MSI Center. Також є детальна таблиця специфікації. RSO традиційно комплектована великою кількістю супутніх елементів. Крім пари вентиляторів, сюди також поклали все необхідне і навіть більше. Пластини, скоби, гвинти та стійки для фіксації вентиляторів, радіатора та водоблоку. 26-сантиметровий розголоджувач для під'єднання двох вентиляторів до одного роз'єму на материнській платі. Перехідник для під'єднання роз'єму живлення вентилятора до 4-контактного Molex. Термопасту в шприці, супутню паперову документацію. Рідинні системи охолодження – це ті пристрої, які в силу особливостей конструкції дуже схожі між собою. На фоні інших 240-мм рішень MSI Mac Core Liquid E240 одразу виділяється фірмовими драконами на вентиляторах та особливим дизайном водоблока. В іншому все більш-менш звично. Основою пристрою виступає радіатор з 12 каналами, всередині яких циркулює холодоагент. Для збільшення площі теплообміну у проміжках між каналами передбачені металеві пластини товщиною близько 0,2 мм, розташовані в середньому на відстані 1,5 мм одна від одної. У підсумку маємо доволі звичний показник частоти їх розташування – 18 FPI, тобто пластин на дюйм. З пари фітингів на радіаторі виходять шланги. Вони поміщені у нейлонове оплетення, а їх довжини у 37 см повинно вистачити для різних сценаріїв встановлення охолоджувача. Також виробник згадує про використання багатошарової структури даних елементів задля уникнення випаровування рідини. До водоблока шланги також підходять під прямим кутом. Втім, тут фітинги уже рухомі, і їх можна нахиляти. Корпус водоблока виконаний з гладкого матового пластику, що візуально доповнює решту конструкції. Втім, тут є і елементи, які виділяються на загальному фоні, а саме вузенька глянцева вставка по периметру, напис MSI і коло з підсвіткою. Що приємно, для правильної орієнтації напису його можна обертати на 270 градусів з фіксацією кожні 90 градусів. У середині ж циліндра встановлена помпа. Хоча вона під'єднується через 4-контактний конектор живлення, її швидкість заявлена на незмінному рівні 3000 обертів на хвилину. При цьому нам обіцяють невеликий рівень шуму у 20 акустичних дБ, енергоспоживання 6 Вт та суттєвий час напрацювання на відмову – 200 тисяч годин. Крім того, в основі насоса використовується шестиполюсний електродвигун, що мінімізує вібрації і сприяє такому значному ресурсу. На звороті водоблока прикручена мідна основа з порівняно невеликими розмірами – 48 на 41 мм. Втім, цього цілком достатньо, щоб повністю покрити теплорозподільну кришку процесорів на будь-яких платформах. З самого початку тут наклеєна захисна плівка. Під нею ховається відполірована поверхня без нікельованого покриття. Наносити сюди термопасту виробник не став, додавши її у невеличкому шприці до комплекту постачання. Ще одна цікава особливість схована на звороті мідної пластини. Мова йде про високу щільність мікроканалів, завдяки чому збільшується площа контакту між охолоджувальною рідиною та основою. Активне ж охолодження покладено на пару вентиляторів, які поєднують у собі оригінальний дизайн, надійність та додаткові приємні бонуси.
Їхні корпуси виконані з гладкого матового пластика, а напівпрозорі акрилові лопаті роблять свій внесок у привабливість LED-підсвічування. Вертушки мають звичні розміри 120 на 120 на 25 мм. Частота їх обертання змінюється щим методом в діапазоні від 600 до 1800 обертів на хвилину. При цьому рівень шуму складає від 11 до 32,5 акустичних дБ. В основі ж даних пропелерів лежать надійні гідродинамічні підшипники з ресурсом 50 тисяч годин. Додатковим бонусом стала наявність у місці фіксації вентилятора гумових вставок, покликаних мінімізувати вібрації. Живлення до вентиляторів подається через звичні чотириконтактні роз'єми та проводи довжиною 51 см. Комплектний розгалужувач дозволить під'єднати обидві вертушки до одного конектора. Таким чином, РСО потребуватиме лише два фан-роз'єми на материнській платі. Один для помпи та ще один для пропелерів. А для під'єднання підсвітки використовуються триконтактні конектори, які можна легко з'єднати між собою. На радіаторі дані вентилятори легко фіксуються комплектними гвинтами. Система охолодження MSI Mach Core Liquid E240 сумісна з найбільш актуальними процесорними роз'ємами. Далі ми покажемо процес монтажу кулера на платформу Socket LGA1200. Спершу за допомогою чотирьох гвинтів закріплюємо пару скоб для платформ Intel на водоблок. Фігурна викрутка тут must-have. Далі підготовлюємо материнську плату. Зі зворотного боку встановлюємо одну із підсилювальних пластин. З лицевої сторони вкручуємо металеві стійки. Після цього на процесор наносимо термопасту, а за допомогою фігурних гвинтів прикручуємо водоблок. Готово! Лишається тільки під'єднати кабелі живлення вентиляторів, помпи та LED-підсвічування. В цілому ж дана процедура просто і доступно описана в комплектній інструкції, тому труднощів із монтажем бути не повинно на усіх платформах. Справжньою окрасою MSI Mach Core Liquid E240 є RGB-світіння водоблока та пропелерів. Підсвічування MSI Mystic Light дозволяє обрати один із майже 17 мільйонів кольорів та цілого ряду ефектів, а також синхронізувати світіння з іншими комплектуючими даного виробника. Програмне забезпечення MSI Center дозволить налаштувати не лише підсвічування, але й роботу RSO для досягнення оптимального співвідношення продуктивності та шуму. Нагадаємо, що для використання даного додатка материнська плата також має бути виробництва MicroStar. Виглядає все це дуже гарно, але як кулер поводить себе на практиці? Давайте з'ясуємо. Для тестування ефективності охолодження ми використовували наступну систему. Під час тестування всі корпусні вентилятори працювали зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Також у BIOS материнської плати був увімкнений параметр Intel Adaptive Boost Technology. В AIDA Stress CPU частота процесора складала 4,6 ГГц при напрузі 1,32 В. В режимі Stress FPU частота опускалася до 4,4 ГГц при напрузі до 1,359 В. Пропуску тактів помічено не було. При майже безшумних 900 обертах на хвилину дана RSO не здатна втримати гарячий норов Intel Core i7-11700K, температура якого перевищує сотню градусів. Задля справедливості, інші 240-мм рішення також не справляються з цим завданням при такій повільній роботі вентиляторів. А от при 1400 обертах та середньому рівні шуму до критичної позначки залишається чудовий заділ. Підвищення частоти обертання до 1800 обертів на хвилину дозволяє відіграти ще 3 градуси під навантаженням. Але уже некомфортний рівень шуму навряд чи сподобається користувачу. Продуктивність рішення від DeepCool дуже схожа. От тільки діапазон швидкості роботи вентиляторів там інший – від 1100 до 2100 обертів на хвилину. А як тут справи із акустичними показниками? Як з'ясувалося, з таким діапазоном регулювання цей кулер підійде і для любителів тиші, і для бажаючих досягнути максимальних результатів. Рідинна система охолодження MSI Mach Core Liquid E240 сподобається багатьом любителям продукції під емблемою дракона. По-перше, вона дає можливість візуально доповнити материнську плату, відеокарту та інші комплектуючі від даного бренду.
По-друге, водянка обладнана яскравою підсвіткою MSI Mystic Light, яку можна синхронізувати з усіма фірмовими компонентами. І справді, таку красу не можна ховати. Але навіть якщо решта комплектуючих виготовлені іншими компаніями, є додаткові підстави зупинитися на даному рішенні. Виробник побіжно згадує про певні переваги свого творіння. Але ми на власному досвіді переконалися у його високій продуктивності у порівнянні з 240-мм моделями конкурентів. До того ж, MSI Mach Core Liquid E240 має надійні гідродинамічні підшипники в основі вентиляторів, які повинні продовжити термін служби пристрою. Ну а на завершення згадаємо про простоту встановлення та підключення, у чому допоможуть одразу два комплектні перехідники. А чим ви охолоджуєте свій процесор? Можливо, ми тільки що запропонували вам кращий варіант? Поки ви розмірковуєте, дякуємо за увагу. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Все буде Україна!